У 2014 році стартап зі створення робота-помічника Джібо зібрав астрономічні 3,6 мільйона доларів. Механічний малюк мав стати першим соціальним роботом для домашнього користування. Джібо навчили танцювати, фотографувати, розважати, спілкуватися та проявляти емоції. Тисячі людей зробили передзамовлення. Але через затримки в розробці робота випустили лише у 2017 році. І виявилося, що функціонально ці роботи значно відстають від сучасних голосових асистентів. У березні цього року розробники почали відключати сервери Джібо. Частину функцій робот зможе виконувати офлайн, але емоцій вже не матиме. На прощання кожен Джібо дякує господарю за проведений разом час і виконує останній танець. Ми відповідаємо за тих, кого підключили.